Нещодавно команда клубу настільного тенісу Смілянського БДЮТ «Енергія» взяла участь у чемпіонаті України «Пруткий м'яч» серед міні-кадетів 2010 року народження і молодших, повідомила керівник клубу «Енергія» Світлана Цьома на своїй сторінці у Фейсбук. Змагання були нелегкими, лунали тривоги, але навіть це не завадило юним спортсменам на шляху до успіху. Збірна Черкаської області «1» зайняла третє місце серед 19 команд. Вже вкотре складом цієї команди здобуто призове місце. Адже і у 2021 році на чемпіонаті України у Запоріжжі вони вибороли почесне третє місце. Збірні Черкаської області 2 трішки не вистачило досвіду змагань такого рівня, але це тільки початок. До збірних увійшли наші спортсмени-сміляни Кирил Рева, Денис Береза, Олександр Нагорний та Андрій Шевцов, який посів і 13 місце в особистих змаганнях. Велика вдячність за підтримку та фінансування управлінню у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації, а також відділу молоді та спорту управління освіти молоді та спорту Смілянської міської ради, зазначила керівник клубу настільного тенісу «Енергія» Світлана Цьома.